спорт то здоров'я, а гжибі шаленство. Так що так то. Так, таку красу ми побачили. О, які. А я думав три, а їх там чотири. Ну давай. Якось їх витягнемо. А ну всі чотири підуть? Ні. Наломив. Все. Тут один. Так. І ось я одного вже почистив. Це з нього все почалося. Я думав, він один у нас такий. А то він всіх засвітив. Олені ричуть. Страшно. Але що зробиш? Ну, такий цар гори. Що там, олені? Як речуть. Дай Боже щастя товариству. Ми з дружком моїм знову в далеких горах збираємо великі гриби. Гарні гриби. Той тут газдує друг. Олені речуть. Ну все як звичайно. Сподіваюсь, що все буде красиво. До роботи. Ось такі підпіньки тут ростуть. Цей зірвав уже. Так. Так. Дуже вже там укорінились. Це є. Є цей великий. Ну такий ще міцний. О, дуже брудні, бачите? Тому їх треба відразу чистити. А таке не дай Бог носити. За собою. До роботи. Зав до роботи і що? Побачив грибочок. Один. А, там ще лізуть. Це добре. Прийдемо ще по них. Ну, тоді отакий результат кінцевий. Там олень, так? Там такий олень. Нам речі. Олень оленем, а нам інтересні грибочки. Це не беремо, це вже взяли. Так, і дивись, які з-під кореня лізуть. Відколов. Так, таке сімейство. Кубки дуже приємні. Плай зденервований, як каже поляк. Всякими оленями.
А ми йдемо займатися цим ділом. Які гарні грибочки. Олень рече. Цей маленький ні, а ці так. І цей. Так. Є. Два гарненькі. В торбу, а торбу ховаємо вже. Є щось трошки грибочків. Ох, які міцні. Диви, який він грубий. А цей? Ой, а цей не сам там притулився. А цей, бач, малесенький біля нього вже запрів. А ці два гарні. Не то, що два, ці три гарні. Ну, дивись. Так зразу і не помітиш. Ти грибів. Чекай, бо не можу добратися. То він так виріс криво. А біля нього ще один. О, а ну, дивись, яка конструкція. Добре є. І тут воно і не видно їх у тому. Це вже він має бути великий. Щоб його побачити. Ого. То щось. Вже бачиш, підросли гриби. Не такі малі, як минулого разу. Так. А тут. Ой-ой-ой. А тут. А що тут робиться? Раз, два, три, чотири, п'ять, я бачу. Ага, от оцей. Ще не... Дивись, я ж тут ходив. Так, сюди до колекції. Ну, та, звичайно, що пропущу тут. Неможливо все це визбирати. Ану, візьмемо цю компанію. Дивись, ось вона вся на виду. Раз. Два. Це що нема? Три. Чотири, п'ять. Шість, сім. Шість, сім. Отакі грибочки. Лайка, ти бачив такі грибочки? Та й добре. Добре. Глянемо загальний результат зараз. Загальний результат називається без ліку, отака купа. Беремося, то чистити. Що там? Знайшов гриби? Отакий от наш урожай. Ну, воно то добре, що така кількість, але ті молоденькі такі ліпші. Лай! Що ти занюхав? Ти занюхав, може, такі гриби? Дивись. Але то гриби. Ще й крапля так висить. Дивись, яка краса. Ей, грибочок. А це? І звук навіть інший. Ух, так солідно. А це вже грибище. Знову на півтора кілограма.
То грибище. Ну. Це що, знов буду тягнути, як той ослик? Ну що? То приємна робота. До роботи. Ось так вони виглядають. Красивенні. Ех. Що ти там, грибочок занюхав? А ну покажи. Тікай, відійди. Лайк, відійди. Вон, ходи по грибах. Так, тут вже один є. Що ти там? Шукаєш гриби? Дивись, де гриби. А диви, які насіннячко. Бачиш? Що ти за чу? Ну та що? Нема коли бавитись у плаві. І це сімейство. Така його судьба. І що там загальний результат? Ось така купка. Біля плаї. Зношу оберемки грибів. Хожу. І так там щось збираю. Ось це нас зносив. Тут з площі, а що я тут? Бо тут там грибочок не весь. Ще я лишив його наостанок. Такий грибочок. Такий грибочок. І ще десь я бачив. Ось тут. Так. Цією купкою поки що все. Ось результат. Наш казковий. Гарні, оці гарні грибочки такі всі. Тугі. Диви, де сховалися. Я навіть ішов в одну сторону не бачив, а в другу побачив. А це пізньоосінні грибочки. Вони пізно осені ростуть. Так. Ого! І то вони такою купою. Так. І ще ті принести. Хатинку. Той мешалог. Так. І тут закриваємо двері. Ну от наломив пізньоосінніх грибів. Заскочив. Ой, ха-ха. Заскочив. А от це що таке? Пізньоосіннє. Я його не побачив. Відразу. Ну. Тепер така компанія. От.
грибочки. Ялинку хитають. Разом чи окремо? Ух, які. Ага. Краса. Ну от ми десь в якихось верхах. Усі в трьох. Лай гриби і я. Всі в верхах собі відпочиваємо. Ну та що, та файно. Такий, а колір такий, той такий флуоресцентно-жовтий. Що ти виробляє, друг? Качусь повалюсь. Отак. Задумався. Де би то піти? Дивись, які в кресанях, в капелюхах. Ех, то гриби. Ех, зараз ми їх видеремо. А це тут є з боку ще. Ну це вже таке попутно. Це казка. Це наш плай. Рівняє тут землю. О, а це ми беремося до цих грибочків. А, гарно пішов. Але тут такі. Ой, які оці два рази. І плай там. Ага, а ці, ну ці вже такі, не в тему. А ці вже не в тему. От. Та й що, це ми зараз то в мішочок складаємо. Та й все. Рюкзак уже до верха, і зараз знов буде рюкзак другий на пузі. Ну, погода шепче. Вітер співає, дерева скриплять. Життя прекрасне. Так, але то, ну красиві. Такі дуже красиві. Такі букові чи що. Ідемо. Рюкзачок уже як кабанчик лежить. Лай не хоче його нести. І оце ми маємо таке щастя. Я знаю, чи видно щастя, чи мене. Ану, подивимось, що там видно. Дивись, які красені. Аж шкода то ломити. Настільки воно красиве. З менших. А це? Ой, це також двійний. Це також, дивись, яка краса. Йой. А це гриби. Це грибиська. Ну, дубль два. Я вже не встигаю ті фільми робити. Бо то ж на гриби треба ходити, фільми ніде не втечуть. Зимою будемо робити. А що робити зимою? Правда, може комусь не сподобається, що зимою. А чого так пізно? Та бо того.
бо літом в мене нема Columbia Pictures студії, щоб робила мені кіно. Тут сам собі режисер. Добре. Ага. А за тими великими ще був маленький. Ага. Всього 5. Приємна купа, приємна. Вон, які наші мішки. Оце щось тут ще наскубав. І ви думаєте, то вже все? Гриби вирішили напасти на мене. Дивись. Що це є? Та капець. Тобто, ну і що? І що робити з тим? Ого, там не можу добратися. Що з тим робити? А? Хтось з тих грибів. Будь ласка, самовивіз. Оцю всю купу зразу забирайте. Ой Боже, мати Боже. Ну і що? Ну, цього я не візьму. Ну от. Така от купега. От. Перекочували на місце. Ну це все ще було би нічого. Це ще якось би. То як дав раду. Та я всьому дам раду, але ну оце ж. А оце ж. Що з цим робити? Я. Ого. Відломив. Дивись. Тут підперев маленький. А вони щось всі ломляться. А, трохи викинув. Та й добре. Та й добре. Якісь вони тут зацвіли трошки. Є. А це ж. Там. От. Є ще? Є ще. Ну от, це сюди. І це сюди. Ну от, ще одна купка. Ну і що скажете? А, ще одна. Якийсь малюк. Малюк-гнилюк. Так, то накриваємо до ліпших часів. Так, зараз перекочуєте воно. Туди, на нашу базу. Ось наші здобутки. Для повного щастя ще дощ пішов. Добре, чистим. І подивимось, що з того буде. Та якось спакую. Ось. Товарний вихід з того. Оце мішок. Я переполовинив, то все грізав без жалю. Там ті великі повикидав, та як, їх би брав в інший час, ну а куди? А куди? А в мене ще мішок схований. Ну ось, накосив я раптово грибів. Так інтересно, збирав кубки, те, все, красиво, то, а тут бах, на щастя привалило і завалило з головою. Та як того, знаєш, що завалило золотими монетами. А це ми зараз будемо то складати в той рюкзак. Так що цей, але то грибиська. Та що, я кладу так без торбочки, бо
Ну що, цей брат великий, то нічого йому не бракує, то би брав за милу душу. Ставлю його зверху. Ставлю його зверху, бо може ще буду викидати. На низ ставлю ті. Так що епілог, певно, не буде. Навіть попробуй то все викласти на столику. І тут уже і розстанемося з вами. То зараз будуть ще по дорозі гриби. Так, хіба вже раз очі закривав. Ну, але з такої купи, щоб таку прийшов, намолотив і пішов. Так, ну це влізло в рюкзачок. Так. Оцей зверху, бо може його. Це влізло в рюкзачок. Але ще сумка є. І сумка ще закопана, захована. Якось я то дотягнемо. А, боїчка. Ну що, то далі нікуди. Вже постарався так іти по прямій мимо грибних місць, ті гриби лізуть на очі. Я вже не знаю, хто там ті гриби не хоче збирати. Грибів є. Треба ще здоров'я до грибів. Добре. Нічого. Два дні пройде, знову піде. Щастя, здоров'я товариству. До зустрічі. Валимо без всяких столиків, без нічого додому.